Вітаю в ефірі Суспільного старту. Інформаційний проєкт. Сьогодні головне. У студії для вас працюють Ольга Орел та Олександр Василишин. Відтепер у будні з 19 до 20 у цій студії разом з експертами будемо обговорювати події дня, що минає. Отож, сьогодні у випуску. Жителі села Махнівки вийшли просити сьогодні у бабіч траси міжнародного значення М-21 встановити світлофор. Навести лад у громадських вбиральнях просять мешканці Бершаді. У Вінниці запрацював ветеран-хаб. Вдруге за рік у Вінниці розквітли магнолії. У Вінниці відкрили ветеран-хаб. Майже півроку організатори проєкту шукали приміщення та фахівців. Розташований центр на Старому місті. Тут працюватимуть 12 спеціалістів. Тим, хто прийшов у війну та їхнім родинам, допомагатимуть вирішувати проблеми у різних сферах – від юридичної до психологічної. Більше Руслана Ткачук розповість. Дмитро Ситніков – ветеран війни на Донбасі. У зоні бойових дій, каже, пробув трохи більше року. У 2015-му пішов на війну добровольцем. Вже 2 роки намагається отримати статус учасника бойових дій. Розповідає, звертався до Міністерства оборони і до суду. Втім, це не дало результатів. За допомогою прийшов до хабу ветеранів, який відсьогодні працює у Вінниці. Дуже складно було знайти тих людей, з якими поруч ти воював. Так, щоб отримати статус. Спочатку суд відхилив із-за того, що не могли знайти мої документи, а потім просто не хотіли приймати від мене заяву. Учасниця війни на сході України Юлія розповідає, воювати пішла у 2018-му. Тоді її донька тільки-но пішла в дитсадок. До ветеран-хабу, каже, прийшла з цікавості. Спілкуємося постійно. Мені цікаво, насправді, тут зібрана команда з наших також побратимів, чим вони можуть нам допомогти. Хаб відкрили, аби надавати безкоштовну допомогу ветеранам, військовим, курсантам, поліціянтам, рятувальникам і членам їх родин. Такий у 2018-му створили у Києві. Допомогу там отримали понад 3 тисячі учасників бойових дій, розповідає керівниця організації Івона Костина. Додає, у Вінниці була потреба відкрити такий центр. В Вінниці дуже багато військових баз, порівняно з іншими регіонами України. Модель ветеран-хабу, вона є однаковою в усіх регіонах, у нас однаковий набір фахівців і покриває він 3 основних напрямки. Перший – це пошук роботи, юридична підтримка і підтримка психологічна. Отримання статусу учасника бойових дій, земельних ділянок, питання працевлаштування та психологічна адаптація – це ті питання, які військових турбують найбільше, розповідає комунікаційний директор Дмитро Дубас. Це безпечне місце для ветеранів, куди приходить ветеран і його ідентифікують як ветерана. Є коворкінг, де можна попрацювати зі швидкісним інтернетом, техніка, якою можна користуватися, комп'ютери, котрі можна отримати, і конференц-зал, де, сподіваюся, як тільки закінчиться вся ситуація з пандемією, будуть проводитися освітні заходи, лекції, всілякі події, котрі можуть створювати самі ветерани або будь-які організації, які працюють у сфері ветеранських справ, чи можуть бути корисними ветеранами, чи суспільством. У центрі працює 12 спеціалістів – психологи, юристи, фахівці з кадрів. 5 з них – ветерани війни на Сході. Серед таких – військовий Олександр Грамарчук. Влаштувався я сюди за своїм власним бажанням. Штурмував команду ветеран-хабу зі своїм резюме. Я людина, яка зустрічає відвідувачів. Я можу показати, де що у нас знаходиться в хабі. Визначаю первинний запит нашого відвідувача. Усі послуги безкоштовні. Поки Вінниця у помаранчевій зоні, хаб працюватиме онлайн. Фахівці визначають консультації, якого спеціаліста потребує військовий, і проведуть її у Зумі. Після зміни зонування центр запрацює у звичному режимі. Наразі керівники проєкту працюють над створенням ветеран-хабу у Дніпрі. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Сьогодні головне в ефірі на Суспільному. Про відкриття ветеран-хабу у Вінниці говоримо. Гості студії Івона Костина, керівниця організації «Ветеран-хаб», і Роксолана Процко, керівниця проєкту «Ветеран-хаб Вінниця». Мої вітання. Доброго вечора. Отже, «Ветеран-хаб» – це проєкт про повернення з війни і де можна допомогти ветеранам. Безумовно, саме так. Розкажіть про це.
Власне, проект був утворений ще в 2016 році в голові мене і двох моїх колег. Ми тоді заручилися підтримкою фондів Віктора та Олени Пінчук у Києві. І разом з організацією «Побратими» втрьох створили пілотний проект. Це відбулося в 2018 році, 2 роки тривали перемовини, розбудова проекту. І, власне, з 2018 року, з 1 листопада, проект працює в Києві ефективно і якісно, і одразу в своїй стратегії мав розширення у декілька інших регіонів. Власне, це розширення стало можливим цього року за підтримки Державного департаменту США та в партнерстві з організацією IREX, яка є міжнародною дослідною організацією. І вони фінансують цей проєкт? Так, цей проєкт фінансується зараз саме з цього джерела, і він буде так фінансуватися ще рік. От, власне, зараз проєкт тільки починається у Вінниці, у нього буде пілотний тестовий рік впродовж 2020-2021, і потім ми плануємо продовжувати діяльність у Вінниці, якщо вона буде доцільною і ефективною для місцевих ветеранів. Вінниця друга у вашому проєкті. Чому саме Вінниця? Ой, Роксолана, розкажи, будь ласка, про це детальніше. Це насправді ми близько 3 місяці відбирали кожну область і аналізували різні критерії, в тому числі кількість ветеранів, як і в місті обласному, так і в області, також рівень потреб, якому є, чи є наявні простори, подібні нашому, де ветерани можуть прийти і скористатись послугами, і відчувати себе безпечно і просто проводити час. То у Вінниці ця кількість ветеранів, вона більша, менша порівняно з іншими регіонами? Чому скажу Вінниця? Так, ми зупинились на 11 областях, Вінниця увійшла в топ-5 міст, і вже ми обрали її що, як фіналіста. Що означає допомогти ветеранам? Хто є резидентами платформи? О, це 2 дуже різних питання. Ми не допомагаємо, ми надаємо підтримку, і це дуже велика різниця. Власне, ми ставимося до всіх своїх клієнтів, ветеранів, членів родин, ветеранів військових, членів родин загиблих, зниклих безвісти полонених заручників, як до дорослих самостійних людей, які самостійно проходять, власне, дуже непростий шлях. І, власне, наша роль на ньому – це підказати, підтримати і надати якомога більшу інформацію. І бути такою собі стабільною точкою, до якої ти можеш завжди повернутися. Але вони проходять весь цей шлях самостійно. Тобто, наприклад, якщо ми допомагаємо в пошуку роботи, і говоримо, це допомога в пошуку роботи. Людина буде самостійно писати резюме, самостійно піде на сайти пошуку, самостійно дзвонитиме роботодавцям. Ми будемо поруч і підкажемо, де вона зробила помилки або де вона діяла правильно. І, власне, стільки разів, скільки буде потрібно, людина може повертатися, ми будемо поруч і підтримувати її на шляху. Резидентами нашими є інші організації. Власне, ми працюємо як платформа, яка координує. Координує через стандарти, через процеси, протоколи діяльності і через, власне, спільний адміністративний центр. Ми надаємо цей простір безкоштовно іншим громадським організаціям. Вони можуть використовувати повністю офіс, писати його як свою юридичну адресу, використовувати всі канцелярії і так далі. Цими організаціями в даному випадку в Вінниці починає з нами бути 3 київських організації: «Вільний вибір», когнітивно-поведінкова терапія, «Побратими» та «Юридична сотня». Це не урядові організації? Це не урядові організації, так. Ми самі є благодійним фондом і ми співпрацюємо в першу чергу з такими ж самими неурядовими організаціями. Мене про гроші питання цікаве, так? Тобто це приміщення, це 12 фахівців, яких потрібно утримати. Скільки буде коштувати, от якщо з розрахунку рік утримання цього проєкту? Це дуже чутлива інформація. Скажімо так, ми орієнтуємося на те, щоб забезпечувати ринкову зарплатню, і цьому є своя філософія. Ми вважаємо, що сфера ветеранських справ – це в першу чергу про вдячність ветеранам за той чинник, який вони зробили. І підтримка, яку ми надаємо, має бути стійкою і стабільною, а фахівці мають мати відповідний професійний рівень. Ми переконані, що волонтерство не дає можливості людині повністю зануритися в сферу і дійсно відчути себе фахівцем, який може розвиватися, інвестувати в своє навчання і розвиток. Відповідно, ми орієнтуємось на ринкові зарплати по регіону і так само по країні. Тобто, ну, середня зарплатня по Вінниці, ви можете орієнтуватися, що в хабі вона є. От. Ми не доплачуємо ніколи, тобто ми вважаємо, що не можна платити менше, ніж ринок платить людині в цивільній сфері. Тобто, наприклад, дивіться, в цивільній сфері година терапії коштує 600-800 гривень. Ми зараз бачимо, що держава виділяє 280 – це максимум, що можна виділити на терапію. Це не ринкова зарплатня. І багатьом психологам, наприклад, дешевше не брати ці гроші, не витрачати свій ресурс в те, щоб там заповнити бумажки, звернутися до держави і так далі, а просто зробити це безкоштовно. От. Ми наполягаємо на тому, що це має змінюватися, і тому наша політика з донорами завжди про повне фінансування проєкту. Тобто ми не беремо там, знаєте, з маленьких джерел і так далі, ми зразу беремо весь комплекс, і він має існувати саме так. Ми не можемо відкритися без юридичного консультанта або без консультанта з пошуку роботи. Я не просто так запитала про гроші. Ви сказали, що цей проєкт на рік, а далі побачите, так? Від чого це буде залежати? Підете ви чи залишитесь, що хтось візьме це на своє фінансування?
Безумовно, пошук фінансування розпочнеться вже після відкриття. Власне, зараз це є стартова точка. У нас є безпека на рік фінансова і такі домовленості з донором. Ми, в принципі, маємо свою систему фандрейзингу побудовану в Києві. Тобто вона централізована на всю мережу ветеранхаб. Зараз їх буде 3 таких ветеранхаби і 2 мобільних офісів. Один з яких, ймовірно, буде в Вінницькій області обслуговувати мобільний офіс. Окрім стаціонарного хабу, який є. Так, це майбутнє. Що? Це як? Це як воно? Це як офіс, який виїжджає в регіон до віддалених населених пунктів, де немає такої стабільної підтримки. З багатьох причин, в першу чергу, з фінансових, тому що немає грошей утримувати, як ви правильно говорите, такий великий центр, умовно кажучи. Це група фахівців, які працюють з ветеранами, які знаходяться поза бар'єрами географічними або соціальними, або будь-якими іншими. Роксолана, та команду, яку ви взяли в команду, яка працює, представники команди, які працюють в Вінниці, в хабі, ветеран-хабі, це військові, цивільні, хто вони? Штат команди 12 людей, 5 з яких ветерани, одна дружина ветерана і один волонтер в минулому, юридичний консультант. Тобто члени сімей військовослужбовців, екс-військовослужбовців теж ветерані працюють. Хто може звертатися? Ветерани, військовослужбовці, хто ще? Цивільні можуть звертатися? Так, звісно, лише до слова. Ми отак відбираємо команду, щоб був баланс між цивільними і ветеранами для комфортної роботи і співпраці, розуміння один одного. Хто може звертатись? Основним ядром нашої цільової аудиторії – це є ветерани. В тому числі це можуть бути члени сімей ветеранів, члени сімей загиблих, волонтери, особи з інвалідністю внаслідок війни. На Вінниччині 17 тисяч ветеранів АТО ООС. Чим звертаються до об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО? Коментар послухаємо далі. Я би не сказав, що земля зараз проблема є. Особо за межами населених пунктів, які там цільове є, що там для ведення особисто під садівництво, то фактично проблем нема. Місце, звичайно, є, але місто потрохи ж вирішує. Як би там не було, то в агрономічному отримали, то ще десь там отримують. От місто, ну, якщо немає в місті, самому місці землі, то надзвичайно важко. Житло, звичайно, теж на першому місці всі. А юридичні питання, це багато приходить, ну, багато той кредит взяв, той не закрив, той не знає, як, ну, таке. Я не говорю, що очереді стоять, як в началі стояли, але все рівно звертаються, нас стоять, нас 3-4 юриста, як сиділи, так і в цей пори сидять, вони допомагають, все. Анатолій Слівінський, зокрема, говорив про те, що вони багато цих питань вирішують. У нас взагалі дуже багато в місті волонтерських організацій. Хтось мені з волонтерів казав, що їх більше півсотні. От чим відрізнятиметься ваша, що вона зможе робити таке, чого не робили до цього інші оці громадські організації? Знаєте, ми познайомилися з великою кількістю організацій, які працюють у Вінниці. Я не скажу, що ми налічили 50, можливо, у нас різняється тут інформація. І ми з великою повагою ставимося до всього волонтерського і громадського руху, який є в Україні, в принципі. Ми не вважаємо себе ні конкурентами, ні противагою, ми партнери, які працюють над однією метою. Це не дубляж функцій, дублювання? Ні, це не дубляж функцій. В першу чергу, тому що 17 тисяч – це дуже велика цифра, а 397 тисяч по країні – це ще більша цифра. Тому що ми використовуємо, наприклад, у себе підхід індивідуальний. Ми не працюємо з ветеранською спільнотою, як там політичним рухом чи ще чимось, це не про нас. Ми про індивідуально кожного окремого ветерана і його унікальний шлях. Якщо дивитись, наприклад, на пільги, пільга – це задоволення певної матеріальної потреби у людини. Там потреба, наприклад, у землі. Але більшість ветеранів не задумуються про те, для чого їм ця земля потрібна і що далі з нею робити. І, відповідно, коли вони отримали землю, вони не знають, посадити на ній сад, продати її за $100 чи, не знаю, віддати її другу. Ви хочете допомогти їм розібратися з цим? Ми підтримуємо саме на цьому моменті, ми допомагаємо зрозуміти, що далі відбувається, для чого тобі ті чи інші потреби. Тому що отримати пільгу – це купа часу, але ти маєш розуміти, яку цінність тобі принесе. І, власне, наша команда допомагає визначити цю цінність. А як ви будете робити? Ви будете йти в люди, шукати, кликати, дзвонити, йдіть до нас, ми допоможемо, чи будете сидіти і чекати, поки вони до вас прийдуть? Який спосіб комунікації обираєте? Промоція. Наші комунікації теж зосереджені в Києві, ми комунікуємо всю мережу разом, але тим не менше основа комунікації – це рівне рівному. Ми перевірили це в Києві. Перші 3 місяці ми чекали, хто до нас прийде, і це спрацювало дуже добре, тому що для цієї цільової аудиторії потрібно вибудувати довіру. Ти не можеш просто прийти до ветерана і сказати, тобі дасть психолог хорошу підтримку, тому що, ймовірно, він вже пробував, йому не сподобалось, і він більше ніколи не хоче прийти. Ти не кожен ветеран наважиться прийти і сказати, мені зле, допоможіть. Але коли твій друг прийшов і знає, що тобі не скажуть,
тебе не будуть жаліти, тебе не будуть там принижувати, тебе не будуть плакати над твоєю історією, з тобою професійно працюватимуть, і ніхто про це не дізнається, і це буде реально конфіденційно, то вони приходять. Після перших 3 місяців роботи в Києві кількість психологічних запитів у нас зросла втричі. Моментально і ніколи не впала нижче цієї позначки. Конкретний кейс. От Дмитро Ситніков в сюжеті, який говорив про те, що він є ветераном війни на Донбасі, 2 роки бореться за статус учасника бойових дій, звертався до Міністерства оборони і до суду. Втім, справа, каже, так і не зрушила з місця. За допомогою прийшов до хабу ветеранів. Яка перспектива цієї справи, зокрема? Буде готуватись документи. Наш юридичний консультант ознайомиться із документами, які вже є сьогодні з рішенням суду, які підстави відмови, власне, які документи наявні. Ми знаємо з сюжету, що він доброволець, відповідно, є певна своя процедура отримання посвідчення учасника бойових дій. Мають бути свідчення, нотаріально свідчені від побратимів, також ще низка документів, і ці документи надсилаються на комісію. Ви можете комунікувати з Міністерством оборони? Ми можемо, але ми обираємо цього не робити замість клієнта. Ми допомагаємо йому зробити це самостійно, але так, щоб він був максимально до цього готовий. Давайте ще послухаємо коментар військовослужбовця, ветерана АТО з Вінниці Андрія Грачова, який нині очолює управління у справах ветеранів війни Департаменту соціальної і молодіжної політики обласної державної адміністрації щодо відкриття ветеран-хабу у Вінниці. Я вважаю, що дуже гарний не тільки захід, а й простір для самореалізації, для вирішення певних ветеранських проблем, для членів їх родин. Бо знаю, що і структура, і штат дуже грамотно підібраних людей, які розуміють той напрямок, в якому вони будуть працювати. Ми вже на сьогодні і домовились про спільну співпрацю по деяких моментах, які, наприклад, ми як управління у справах ветеранів не можемо деякі моменти рішити або десь вклинитись в них, а вони з задоволенням нам допоможуть, а ми їм чим зможемо. Тому співпраця на майбутнє як одне ціле, на один гарний результат, на покращення життя наших захисників. Ми вже чуємо, що дехто, хто приведе вам перших клієнтів, вже от озвучили, так? Тобто виходить, що люди, які працюють на певних посадах, вони визнають, що без вас вони ніяк, що це можливо? Це? Тут питання взаємопідтримці. Вони роблять свою роботу, ми підхоплюємо, якщо їм потрібна якась консультація. Також перевага нашої організації в тому, що ми вивчаємо міжнародний досвід і спробуємо імплементувати його у наше законодавство. І також надавати пропозиції і, в принципі, для життя наших ветеранів, оскільки ветерани в кожній країні різні є і різні потреби. Журналістка в сюжеті зазначила, що ви півроку шукали приміщення. Трошки менше. І зупинилися на цьому приміщенні. До речі, де це знаходиться, ветеран? Ми знаходимося в районі Старе місто, адреса 8 березня 29. Чому там? Яка площа? Що розкажете? Які організаційні і технічні можливості комп'ютери там існують? Дивіться, площа нашого приміщення 235 квадратних метрів, також у нас є задній дворик з прекрасним газоном, можу це сміливо сказати. Технічні характеристики, що ви маєте на увазі? Wi-Fi пристосовано, не пристосовано для обслуговування осіб з інвалідністю. Так, в нас перед будівлею знаходиться паркомісця, в тому числі виділені для людей з інвалідністю, для того, щоб вони могли ближче припаркуватись і дістатись до нашого простору. Wi-Fi в нас також буде працювати. Наш хаб поділений на зони, зонування. Коли ти заходиш в простір, це є лаунж-зона, де люди можуть вільно спілкуватись, попити кави. Зустрічає по центру лаунж-зони, знаходиться рецепція, де зустрічає адміністратор, поруч з якими стоять первинні консультанти, які також вітають... І відвідувача прикріплюють за цим консультантом. Які вітають первинного консультанта, первинні консультанти, перепрошую, вітають клієнта нашого, ознайомлюють його з простором, первинно з'ясовують потреби, які, з якими, власне, прийшов ветеран. Можливо, просто кави попити чи попрацювати за комп'ютером. Наступна зона в нас коворкінг, де є виділені столи, крісла зручні. Також у нас є така стійка висока під барною, що можна стоячи попрацювати, для того, щоб можна прийти своїм ноутбуком, вайфаєм покористуватись. Можливо, треба написати резюме, людина прийшла своїм ноутбуком, підготувала, консультант з пошуку роботи перевірила, сказала якісь правки, і людина вже пішла його відправляти. Також у нас є зелена кімната, це кімната для консультацій.
психологічних і лекторій, де можна проводити події. Хвилина до завершення. Зараз режим онлайн роботи хабу. Що було в сюжеті, що буде далі, як будете працювати, які заходи, те, що ви говорите, що є інші зони, є інші можливості, заходи влаштовувати, який, можливо, графік у вас протягом поточного року сформований? Власне, щойно це стане можливим і безпечним для наших клієнтів, в першу чергу, ми відкриємо свої двері з вівторка по суботу. Не хочу плутати, зараз ми працюємо з понеділка по п'ятницю онлайн, але ми будемо змінювати цей графік під потреби клієнта. Власне, ви можете прийти в будь-який момент, відвідати події. Події будуть проводитися і партнерами, і нами. Це як і групи підтримки, і спікінг-клаби англійської мови, і різні лекції на тематику, яка подібна до ветеранів. І так само можна отримати послуги стабільно кожного дня робочого ветеранхабу. Про відкриття ветеранхабу у Вінниці говорили. Гостями студії були Івона Костина, керівниця організації ветеранхаб, і Роксолана Процко, керівниця проєкту ветеранхаб у Вінниці. Дякую, що завітали. Дякую вам. Дякую вам, що прийшли. А ми продовжуємо. Напередодні виборів у марафоні «Місцеві» Суспільне висвітлюватиме проблеми в сфері медицини, безпеки, екології, освіти в регіоні, які можна вирішувати на місцевому рівні. Якість доріг та питної води, забруднення річок та закриття шкіл – тема цього тижня – інфраструктура. Майже 200 підписів під зверненням до Бершицької мерії зібрали містяни. У ньому просять звернути увагу на антисанітарію у громадських вбиральнях. Фото одного із таких туалетів в центральному парку відпочинку опублікував у соцмережах місцевий житель Олександр Борух. Чи очікувати містянам на новий туалет, Олена Карбівська розповість. Вбиральня у Бершицькому центральному парку відпочинку. З двох кабінок працює одна, та й тут ніде стати, розповідає Олександр Борух. Цю вбиральню 15 років тому побудував підприємець, власник літньої тераси. Наразі вона закрита. У нас вівторок, п'ятницю та в неділю проходить базар, буквально 10 метрів звідси. І тут за період цих подій, які пов'язані з базаром, в парку відпочинку проходить більше тисячі людей. Щодня діти ходять, люди просто, знаючи, що тут є туалет. Олександр у понеділок зробив пост у соцмережах, де виклав фото туалету. Опісля разом з друзями почав збирати підписи під зверненням до мерії. У ньому просять звернути увагу на антисанітарію у вбиральні. Коли йде в нас базар, вони хочуть піти в вбиральню, яка розташована там. Приходячи туди, бачать, що там немає, як справити фізіологічні потреби, і біжуть куди? Біжуть сюди, де можна сховатися від людських очей. А далі Олександр показує вбиральню біля автовокзалу. Ситуація гірша, ніж навіть у самому парку відпочинку. Вона без вікон і дверей, поряд гора сміття. Вбиральню у центральному парку має обслуговувати комунальне підприємство міської ради, підтвердив заступник міського голови Віталій Синявський. Два роки тому у мерії почали обговорювати питання щодо підземного туалету, додає Синявський. Тоді будівельні роботи міський голова Михайло Кольченко пропонував зробити за гроші підприємців. Частина депутатів з такою пропозицією не погодилася, розповідає депутат Віталій Хлівний. У більшості депутатів виникли сумніви, що буде не тільки туалет, а на основі підземного туалету буде додано один чи два поверхи для приватних магазинів. У міській раді визначили ділянку під будівництво підземного туалету в парку та зробили технічну документацію, каже Синявський. Було заблоковано питання щодо продажу права оренди даної земельної ділянки, і таким чином нам не вдалося залучити інвестора для будівництва цієї вбиральні. Оскільки рішення про туалет за гроші підприємців не підтримали депутати, будувати вбиральню у цьому році за кошти міського бюджету не планують. Єдиний у Бершаді безкоштовний туалет є біля адмінбудівель в центрі міста, і той не цілодобовий. У рік його обслуговування обходиться міському бюджету в 300 тисяч гривень. А поки ж містяни сподіваються, що після їхнього звернення комунальники хоча б прибиратимуть ті вбиральні, які є. Олена Карбівська, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина. 75 нових випадків COVID-19 зафіксували минулої доби на Вінниччині. Це на 17 більше, ніж днем раніше. Від початку пандемії в області занедужали більше 5 тисяч людей. Побороли недугу майже 3,5 тисячі, померли 98. Нині хворіє 1603 людини. Це дані обласного лабораторного центру станом на ранок.
Понад 3200 нових випадків коронавірусу виявили вчора в Україні. Більше як 1500 пацієнтів одужало, померло 68 людей, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше вчора виявили хворих на Харківщині – 349. Загалом в Україні від початку спалаху, за офіційними даними, на COVID-19 захворіли понад 169 тисяч людей. 75 тисяч одужали. Від ускладнень померли майже 3,5 тисячі. І до інших подій. Встановити в їхньому селі світлофор вийшли просити сьогодні обабіч траси міжнародного значення М-21 жителі села Махнівки Козятинського району. Зібралось близько 10 людей. Як розповіла Суспільному одна із учасниць, місцева мешканка Любов Нестерук, тут автівки їздять на великій швидкості. І через це на тут за останніх 5 років загинуло 5 людей. Тут завжди був пішохідний перехід, каже жінка, але цього недостатньо. Із Махнівки повернулась Юля Вознюк. Мешканець Махнівки Євген Пасічник намагається перейти через пішохідний перехід. Водії його не пропускають. Така ситуація на цій трасі традиційна, каже чоловік. Я з переходу не пропустили вже. Я йому махаю, куди, блін, а він по газах і пішов далі. Через цей пішохідний перехід бояться ходити і діти, і дорослі, каже місцева жителька Любов Нестерук. Дуже страшно. Ранком дітки ходять до школи, люди на роботу ходять. Ну, у нас велике село, ну, насичений рух. Ну і не всі зупиняються, не всі дивляться. Магазин тут, магазин там. Ми ж переходимо. От тут такий хліб, там такий хліб. Поки всі машини не проїдуть, я не перехожу переходку. Дуже страшно. За останні 5 років на цьому місці сталося кілька десятків ДТП. 8 людей загинули, розповідає жителька Махнівки Тамара Черняєва. Дуже багато людей вже тут загинуло. Це не перший випадок в нашому селі. Ішла сім'я з маленьким хлопчиком, загинула жінка. Ішла старенька бабуся, загинула. Жінка додає, 10 вересня тут під колесами авто загинула 48-річна матір 3 дітей. Водій наразі в слідчому ізоляторі, каже речниця поліції області Анна Олійник. Слідчим управлінням поліції розслідується кримінальне провадження, відкрите за частиною 2 статті 286, це порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Таке правопорушення карається до 8 років ув'язнення. Чому це місце аварійне, пояснює Євген Пасічник. Чоловік живе неподалік. Ну, я як водій, так само, як я їду. Просто так вийшло, що одна машина стала, а людина за тією машиною, а другий не бачить, йде на обгон. І все, і та виходить за тією машиною, і все. І нема куди діватися. Теоретично встановити світлофор на цій ділянці можливо, каже заступник начальника облавтодору Ігор Явтощак. Додає, аби все облаштувати, потрібно час та гроші. На сьогоднішній день розроблена, проходить експертизу, проєктно-кошторисна документація щодо поточного середнього ремонту цієї ділянки дороги, там на 4 кілометри. Там трошки поміняється організація дорожнього руху, там буде один пішохідний переход в районі повороту на Уланів. Ну, це процедура, поки виявиться проєктно-кошторисне пройде затвердження і так далі, та інше. Тобто десь 2-3 місяці. Поки ж, за словами Явтощака, тут встановлять додаткові дорожні знаки та додадуть освітлення. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина. Нагадаю, сьогодні головне в прямому ефірі на Суспільному про встановлення світлофору у селі Махнівка Козятинського району і безпеку пішоходів говоримо із Анатолієм Самусом, начальником відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Вінницької області. Мої вітання. Доброго вечора. Мешканка села Махнівка Любов Нестерук, одна з учасниць акції сьогодні, вона зазначила в сюжеті, тут автівки їздять на великій швидкості, через це на цьому місці за останніх 5 років загинуло 8 людей, а 10 вересня під колесами авто загинула 48-річна матір 3 дітей. Завжди тут був пішохідний перехід, але цього недостатньо. Прокоментуйте, що відомо патрульній поліції про цю ділянку у селі Махнівка. Так, дійсно, ця ділянка автомобільної дороги міжнародного значення, що проходить через село Махнівка, відноситься до ділянки з аварійно-небезпечної ділянки. Це така ділянка, де систематично скоюються дорожньо-транспортні пригоди. Однією з причин такого, що цього відбулося, це наїзд на пішохода. Щоб впроваджувати заходи покращення безпеки дорожнього руху, як уже сказав в попередньому коментарі заступник Служби автомобільних доріг у Вінницькій області, це необхідно розробляти проєкт
проходити його кошторисну експертизу, і щоб подальшому. На сьогоднішній день з боку патрульної поліції буде посилено контроль за швидкісним режимом, а саме ініційовано під час зустрічі з представниками служби автомобільних доріг, ініційовано питання щодо встановлення дорожніх знаків, які вказували, що на даній ділянці безпосередньо здійснюється контроль за швидкістю транспортних засобів. Після цього, я думаю, що протягом наступного тижня вже це обов'язково буде вже встановлено, і на наступному тижні вже патрульні безпосередньо після того, як встановлять знаки, приступлять до контролю за швидкісним режимом. Я думаю, що це також безпосередньо позитивно вплине на ситуацію з аварійністю на цій ділянці. Пане Анатолію, ви кажете, систематично відбуваються аварії на цьому місці, і мешканець Євген Пасічник цього села, він каже, що намагався переходити дорогу, і водії не пропускає, така ситуація традиційно, за його словами. Так. Ну, як відомо, ця ділянка дороги проєктувалася вже значний період часу, не проходила там реконструкція, капітального ремонту не було, внаслідок якого внесено зміни в організації дорожнього руху. На сьогоднішній день вже декілька років, як діють нові державні будівельні норми, які враховуються під час реконструкції, ремонту. В такому випадку, на сьогоднішній день, якщо буде проводитися там реконструкція чи капітальний ремонт, в обов'язковому порядку буде там влаштовано, коли дві і більше смуги в одному напрямку знаходиться для руху транспортних засобів і не регульований це пішохідний перехід, в обов'язковому порядку повинен бути там острівець безпеки. Як відомо, таки в Вінниці ми вже на ділянках великій кількості спроєктували, встановили, і воно позитивний на більшій частині дало позитивний результат. В даному випадку світлофорний об'єкт. Він якби сприятиме зменшенню швидкості, сприятиме безпечному переходу пішоходів, але на даний час я вважаю, що першочерговим треба вжити заходи, які можна вжити негайно, тобто встановити відповідні дорожні знаки, щоб патрульна поліція могла контролювати швидкісний режим, безпосередньо знаходитися в зоні оглядовості пішохідного переходу, щоб і водії були усвідомлювали, що вони здійснюють під контролем свій рух, і пішоходи більш були впевнені. Але пішоходам також повинен пішоход розуміти, що він виходить на проїзну частину, навіть на нерегульований пішохідний перехід, то він все-таки виходить на проїзну частину. Тобто я не водій, якщо помилюсь, ви мене виправте. Один із варіантів, яких ви пропонуєте, це встановлення фотофіксації, так? Тобто водії будуть боятися і не буде фіксація швидкості, так? За допомогою безпосередньо не автоматична фіксація, а за допомогою прилада вимірювання швидкості трукам, який діє зараз у нас у Вінницькій області. На жаль, поки що в Вінницькій області автоматичної фіксації немає приладів. Ну, я думаю, що не коротше термін теж воно буде. Тобто це не на постійній основі. От приїхали поліцейські, там постояли, от зменшили швидкість, поїхали, знов проблеми, так? Тобто в довготривалому, скільки потрібно часу, щоб це вирішити от не в короткотривалому періоді, а от щоб от вирішити і вже до цього цієї проблеми не повертати, щоб ніхто там більше не гинув просто? Як вам просто більш детально пояснити? У нас є часи, коли години пікові навантаження, коли скоюють правопорушення. Внаслідок цього, це за допомогою аналізу ми можемо визначити, що є там піковий період, коли скоюється правопорушення. Тобто там в 17-ї до 18-ї години одне з найбільше. Але в інший час також переходять пішоходи дорогу. Я вважаю, на сьогоднішній день необхідно приділити максимальну увагу в той час, коли, ймовірно, найбільше є загроза пішоходам. Тобто, коли вони рухаються на роботу, з роботи, до школи, зі школи, там, у вихідні дні там є ринок, це безпосередньо. На постійному несенні служби безпосередньо стояти цілодобово, як такої можливості немає. Ну, я зрозуміла, я не про це. Я більше про те, скільки потрібно часу, щоб вирішити, встановити світлофор, побудувати той, перепроєктувати ту дорогу. Скільки потрібно часу? Хто за це має платити, хто має прийняти остаточне рішення, що ось ми це робимо, від початку до кінця, скільки часу це має зайняти і скільки коштує? За кошти я не можу вам сказати, тому що безпосередньо
всі ці обов'язки покладаються на власника автомобільної дороги. Були ви представником, якого є на даний час у Вінницькій області служба автомобільних доріг у Вінницькій області. Попередній коментар Ігор Володимирович Євдощак надавав, що пояснив, що розробляється проект, проходить експертизу. 3-4 місяці для цього. 3-4 місяці. Тільки, так? А потім ще погодження безпосередньо самої роботи також затягнеться на тривалий період. Пане Анатолію, все ж ваші поради щодо як регламент чи алгоритм дій. Ви кажете, що такі ситуації є в області, ви їх вивчаєте. Вони впливають на те, що роблять ділянку аварійно небезпечною, зоною підвищеної аварійності, за вашими словами. Як діяти? Звертатися до поліції, звертатися до служби автомобільних доріг, щоб люди не ходили, не групувалися обабіч дороги? По-перше, якщо є проблематика, її щось спричинило. Потрібно розуміти, чи тобто після того, як відремонтували ділянку автомобільної дороги, збільшилася швидкість. Там у нас є село Корделівка, де раніше було село Стрижовка, там, де було недостатньо. Всі ці питання вивчалися якби більш поглиблено. Коли під час вивчення не знаходили дійсно причину, в селі Стрижовка у нас відбувалися наїзди на пішоходи. Причиною це було банальне відсутність освітлення. Так само в селі Корделівка є перехід не встановленому місці. Там систематично на ділянці між Калинівкою та Корделівкою збивають постійно у нас пішоходів, які переходять в пішоходи, велосипедистів, які перетинають проїзну частину в неустановленому місці. Я перепрошую, а є якась кількість, от скільки таких аварійних ділянок є в області за статистикою до вас? На замовлення служби автомобільних доріг у Вінницькій області було проведено цього літа. Обстеження вони замовили більш дослідження і обстеження ділянок, на яких саме найбільш частіше відбуваються дорожньо-транспортні пригоди. На даний час у нас є таким одне місце концентрації дорожньо-транспортних пригод і 16 аварійно-небезпечних ділянок. Це на всю область у нас знаходиться. Це якби можна сказати, що значна кількість, але з тим. Якби причиною цього є і покращення самого безпосереднього асфальтобетонного покриття, що на сьогоднішній день, і той фактор, що велика кількість є наїзду на пішоходів. Як встановити світлофор у Вінниці, де світлофорні об'єкти з'являться протягом поточного і наступного років? Далі коментар чільника спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху. Проще всього звернутися до свого депутата. Чому? Рішення, приймається міською радою. Якщо світлофорний об'єкт не був запланований в цьому році, то це, як кажуть, трохи довга процедура виділення додаткових коштів, процедура погодження. Це таким, скажімо, якщо дуже срочно. І є нагальна необхідність. А взагалі-то ми плануємо, скажімо, є розроблений план на 5 років, в тому числі і на будівництво світлофорних об'єктів. Я можу сказати, що, наприклад, на слідуючий рік подавались світлофорні об'єкти площа 8 березня, виїзд з Московської на вулицю 8 березня, вулиця Шимка Антонова і захвачуємо перехрестя з Юрія Клена. Тобто це буде один світлофорний об'єкт. От це те, що ми плануємо окремо. Яка ситуація на автошляхах в області поточного року за участі з вини пішоходів, пане Анатолію? На сьогоднішній день, можна сказати, проведеним аналізом було встановлено, що за протягом 2020 року, 8 місяців, січня по 1 вересня, на території області відбулося 2151 дорожньо-транспортна пригода. Це є ріст. Є ріст у порівнянні з минулим роком. Наскільки? Було 2097. А поза минулого року 1894 пригоди, в яких в цьому році загинуло 98 учасників дорожнього руху та 568 отримало тілесне ушкодження. На рахунок пішоходів можна сказати, що в нас така негативна тенденція. Це з усього складу загиблими є наїзди на пішохода 22,4. Відсоток серед усіх дорожньо-транспортних пригод 22,4% причина є. І 15,8% від загальної кількості це у дорожньо-транспортних пригод, в яких пішоходи отримали тілесне ушкодження. Ну,
Говорити про причини ДТП з вини пішоходів. А скільки оштрафовано за пішоходів? Участі пішоходів не з вини, тому що у нас дорожньо-транспортна пригода поділяється, як може бути винуватцем, як і пішохід, так само і водій транспортного засобу. Пішоходам постійно наголошую, що пішохід такий самий учасник дорожнього руху, і виконання правил дорожнього руху для нього є обов'язковим. Перед тим, як виходити на регульований чи на нерегульований пішохідний перехід, пішохід, перш за все, повинен впевнитися, що його дії будуть безпечними. Я наголошую неодноразово це під час занять там з особовим складом чи з якихось на підприємствах, установах, організаціях чи в навчальних закладах безпосередньо, що повинні знати це все і повинні дотримуватися, що пішоход виходить на проїзну частину, він повинен впевнитися, що він являється пішоход і його дії будуть безпечними. Все-таки це проїзна частина, потрібно враховувати і стан проїзної частини, і стан транспортного засобу. Не кожен раз може транспортний засіб зупинитися. У нас був такий ганебний випадок у минулому році, коли швидка допомога на лісопарку, відбулася дорожньо-транспортна пригода, пішохід, рухаючись по пішохідному переходу, розуміючи, що наближається автомобіль оперативний з проблисковими маячками і звуковою сигналізацією, банально не надав йому перевагу в русі, і водій своєю професійною був вимушений змінювати напрямок руху, виїжджати на острівець безпеки, і чим добре, що так у нас все закінчилося, що не більш летально. Повертаючись до Махнівки, чи вирішить на тій ділянці дороги проблему світлофор? Чи зменшить він аварійність, на вашу думку? В будь-якому випадку у нас у разі зміни в організації дорожнього руху ми розглядаємо вирішення питання у двох площинах. Це розведення або в часі, або в просторі. В часі розведення це ми, якщо їх розводимо, це за допомогою світлофора, а в просторі це змінювати треба безпосередньо або підземний, або надземний. Ну, як ми розуміємо, це більш дороговартісно, і на сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що йти вверх чи йти вниз дуже мала ймовірність користування, а от розвести час у часі водія і пішохода це більш реально, і я думаю, що це буде дієвим. Нагадаємо, обов'язки і права пішоходів відповідно до правил дорожнього руху, інфографіка номер 3, будь ласка. Номер 3. Пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе, а за можливості мати на зовнішньому одязі світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Допускати самостійний, без нагляду дорослих, вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Пішохід має право вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць і залізничних переїздів створення умов для забезпечення безпеки дорожнього руху. Про встановлення світлофору у селі Махнівка Козятинського району і безпеку пішоходів говорили Анатолій Самусь, начальник відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Вінницької області, був гостем студії. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. А ми продовжуємо. Пройти лабіринт, навчитися розбирати автомат та стріляти по повітряних кульках – це завдання квесту, який організували для людей з інвалідністю. Ініціювала його директорка реабілітаційного центру «Гармонія» Олена Чорнобривенко. Кожен учасник долав перешкоди разом із волонтером. Як усе відбувалося, бачила Наталя Колодій. Світлана Швець на змагання привела свою доньку Івану. Каже, у квесті дівчина бере участь вперше. Ще вона добре не знає, що вона має робити. Не всі правила вона знає, що, але мені здається, що їй сподобається. Разом з Іваною перешкоди долатиме волонтерка Олена Заєць. Настільки сплановані завдання, щоб і людина з інвалідністю, і її помічник, там волонтер взаємодіяли, домовлялися, хто що може зробити. Квест для людей з інвалідністю ініціювала директорка центру реабілітації «Гармонія» Олена Чорнобривенко. Каже, такі змагання проводять вдруге. У такий спосіб, додає, хочуть навчити учасників працювати в команді. Дай, нагинайся, нагинайся.
Молодець, давай, давай, давай. Кожна локація має дві складових виконання, і команда між собою має домовитись, хто що буде виконувати, але мають обоє виконувати в будь-якому випадку. І це і згуртовує, і допомагає разом долати труднощі. Квест проводять спільно з військовими. Офіцер Юрій Березовський говорить, завдання, які організували, допоможуть учасникам соціалізуватися. Цим квестом ми так само надаємо можливість спробувати себе в новій соціальній ролі. Для людей, які мають якісь певні обмеження, для них це була соціальна роль там військового або стрільця закрита. Зараз ми робимо так, що вона максимально відкрита для них. Цього разу у квесті беруть участь 10 команд, в кожній по дві людини. Серед завдань, які мають виконати, поцілити у повітряну кульку. Давай, пробуй. Натискай. А на іншій локації учасники добувають вогонь. Дуже так захоплює, дуже класно, незвично. Ми тільки переможемо. Ваша задача пройти одночасно, або може той, хто може пройти перший, пройти, потім допомогти тому, хто на колясці, пройти оцю павутинку. Долають павутину Владислав Костенко і Людмила Капеліста. Трошки складно, бо колеса стрягають між гіллями, там ямочки такі невеличкі, але нічого класно. Зато зігрілася. Якщо згуртовуємось разом, то обговорюємо, то так де краще налагоджується робота, і тому подобне теж бистріше можемо проходити якісь завдання. Наталя Полузюк пересувається на візку. Виконати завдання їй допомагає волонтер Олег Петровський. Перший раз. Я ніколи на таких змаганнях ще не була. Дуже добре. Наташа така класна, креативна, общительна. І у нас все виходить. Час виконання кожного завдання фіксують в спеціальному паспорті учасників. Перемагає та команда, яка першою прийшла до фінішу. Призи ж отримують всі. Наталя Колодій, Вадим Номчак. Новини на Суспільному. Вінниця. У Вінниці вдруге з початку року розквітли магнолії та каштани. Цвіт на деревах з'явився біля мерії, по вулиці Грушевського та на Європейській площі. Щоправда, осінній квіт не такий рясний, як у квітні. Їхнє повторне цвітіння, за словами еколога Олександра Мудрака, трапляється не вперше і додає, це пов'язано із кліматичними змінами. За рахунок зміни температури, зменшення кількості вологості, різких змін кліматичних показників, відбувається процес зміни вегетаційного періоду для деяких видів рослин. Вони по-новому можуть вегетувати. Це не дуже добре для рослин, це не дуже сприятливе для них середовище. Такі рослини можуть отримувати потім стреси, такі рослини можуть потім не квітувати, може навіть призвести до того, що ці рослини можуть загинути. Наразі це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Нагадаю, разом з Олександром в цій студії, разом з нами працювала сурдоперекладач Марина Нікітіна. Будьте здорові і до зустрічі в ефірі. Залишайтесь разом із Суспільним.